Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпра». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Мешканців Дніпропетровщини запрошують вести воєнний онлайн-щоденник на порталі «Свідок». Аби завести персональний щоденник, потрібно зареєструватися, далі робити власні дописи. Це можуть бути роздуми, спостереження, спогади, розповіді про життя під час вторгнення агресора в Україну. А ще опис військових злочинів, які вчиняє ворог. До тексту можна додавати фото та відео. За бажанням автор може дозволити публічний доступ до своїх історій або ж зробити їх прихованими. Якщо людина знаходиться на окупованій території, може поставити спеціальну помітку, щоб її допис опублікували на загал, коли їй вже нічого не загрожуватиме. Розробники кажуть, портал має багаторівневу систему безпеки, тож нотатки будуть анонімні й захищені, зокрема від кібератак. Персональна інформація про користувачів закрита навіть для творців платформи. Історії, викладені у відкритому доступі, зможуть використовувати журналісти, українські іноземні розслідувачі, а ще представники Міжнародного кримінального суду, як свідчення військових злочинів окупантів. Детальніше розповідає директор з контенту та комунікації проєкту «Свідок» Олена Кук. Проєкт «Свідок», такий портал «Свідок» – це така онлайн-платформа, де українці самі мають описувати свій досвід воєнного життя, зміни, які кожного з нас стаються внаслідок цієї жахливої війни Росії проти України. І всі ці дописи анонімні. Тобто мета цього порталу насамперед це є кілька пунктів. Насамперед це історичний архів пам'яті, для того, щоб це ніколи не повторилося знову, оскільки зараз, наприклад, набагато краще зібрати ці свідчення і розповідати про кожен день нашого життя, оскільки це все свіже, це в реальному часі. Після перемоги, якщо це робити, це втратиться багато деталей. І також, як зараз, знаєте, фіксують, стараються фіксувати свідчення очевидців Другої світової війни чи нацистських звірств. І зараз цих людей вже набагато важче знайти, набагато складніше це задокументувати. Тому наша мета, насамперед, зібрати свіжі історії якнайшвидше і щоб не розгубити жодних деталей. Також дуже важливо у контексті свідчень воєнних злочинів цей портал підлаштований також і для того, щоб ці воєнні злочини, ці свідчення потрапляли безпосередньо до розслідувачів і до Міжнародного кримінального суду. У порталі є окремий розділ, окрема реєстрація слідувачів і для журналістів також. Саме завдяки цій реєстрації журналісти і розслідувачі можуть сконтактувати зі свідками, оскільки іншому разі до свідків немає ніякого доступу, оскільки все максимально анонімно. Навіть ми модератори, які власне працюємо з платформою, ми не бачимо жодних деталей і не можемо сконтактуватися зі свідками. Але от власне є окремий акаунт для розслідувачів і для журналістів, які, якщо потрібно якісь деталі, або якщо потрібно більше дізнатися про той чи інший воєнний злочин, так. Так, розслідувачі можуть сконтактувати вже безпосередньо зі свідками, тобто питаючи у них дозвіл перед тим, і тоді вже безпосередньо налагоджується контакт. Це також дуже важливо, оскільки, власне, допомогти притягнути до відповідальності винних у цьому воєнному злочині, у цих всіх воєнних злочинах. І ми напряму співпрацюємо також з Міжнародним кримінальним судом і періодично скидаємо їм історії і вже згодом вони, також зареєструвавшись, можуть сконтактувати зі свідками. Дуже важливо, щоб міжнародна спільнота через журналістів дізнавалася про все, що відбувається, про особисті історії. Тому що, от, власне, ця платформа – це такий, знаєте, воєнний щоденник, і це те, що людина пережила. І ми, коли модеруємо це, читаємо, і справді деколи крається серце від того, що ти розумієш, що пережила та чи інша людина. Також це така платформа для того, щоб люди розуміли, що вони
не самі. Щоб люди розуміли, що ми всі разом, ми сильні, психологи раді дійсно видавати це на папір. І оскільки це така спільнота, тобто людина буде бачити, що багато людей, які також пережили жахливі речі, і це, можливо, їй також допоможе. І опісля, коли людина публікує якусь свою історію, її одразу вибиває така сторінка, чи вам потрібна психологічна також окрема сторінка, де є описані контакти, куди люди можуть звернутися за психологічною допомогою. Це максимально анонімно, тобто контактів немає ніхто, окрім як є така спеціальна кнопочка, яку можуть нажати, власне, тільки розслідувачі або журналісти, і ця кнопочка як запит до людини, чи вона готова поспілкуватись, і тоді вже можна налагодити контакти, але я закликаю журналістів реєструватися, оскільки дійсно є дуже цікаві історії, і можна з людьми отримати контакт за їхньої згоди і дійсно розказати багато цікавих історій. Ці дописи фізично є на двох серверах в двох різних країнах, в Німеччині і в Сполучених Штатах, і кожної години відбувається резервне копіювання для того, щоб не розгубити ці, для того, щоб не втратити ці всі дописи, тобто це максимальна така захищена структура, і також є певні механізми, які захищають платформу від кібератак. Крім того, я також задала про модерацію. Кожен допис проходить попередній перегляд для того, щоб не допустити у публічний доступ російські наративи. Тому що ми також розуміємо, якщо хтось з ворожими намірами зареєструється і захоче поширювати російську пропаганду, ми перечитуємо все, і коли розуміємо, що так, немає ніяких ворожих намірів, ми публікуємо. Але людина може сама вирішувати, тобто якщо вона відчуває, що це лише її особистий щоденник, то вона взагалі може не робити публічним допис. Якщо вона перебуває, наприклад, в окупації, це також дуже важливо, ми розробили таку нову опцію, вона може вказати, що вона хоче опублікувати цей допис пізніше. Тобто, коли вона, наприклад, буде вже на звільненій території, або коли вона вийде з окупації, або коли вже тимчасово окуповану територію звільнять наші війська. От, власне, це для того, аби вберегти її і принести якнайбільше користі. Свідок знайти дуже легко. Можна забити в пошуковику латиницею свідок.org. І вам виб'є головна сторінка і буде кнопочка реєстрації. Так, реєстрація важлива через те, що вже людина безпосередньо буде мати свою сторінку і зможе робити дописи. Якщо ви не зареєстровані, ви можете ознайомитись з платформою, але дописів самих робити не можете. Але сама реєстрація насправді проходить дуже просто. Треба електронну пошту, номер телефону, можливо, і ім'я. І все. І вам на електронну пошту приходить підтвердження. Тобто, щоб ви підтвердили, що це ви, і в такому разі вже ви можете користуватися платформою. Ми намагалися якнайбільше спростити для людей цю реєстрацію, тому що ми не хочемо для них ускладнювати життя. Хочемо вже потім, коли людина буде там кілька інших дописів, наступні дописи робити, щоб вона 100 разів не заходила, там не вводила свій пароль, то можна через соцмережі увійти також. Просто важлива реєстрація також з міром безпеки, щоб, знаєте, не було якихось дуже багато напливів, дійсно якихось ботів. Є можливість додавати фото, відео. Це можуть бути насправді різноманітні дописи, не обов'язково там лише воєнні злочини. Ми зацікавлені у дописах з різної тематики, тобто навіть будь-які зміни, які війна внесла в наше життя, це вже дуже важливо насправді, оскільки в мирному житті ми там не ховаємося від тих самих сирен навіть. Для майбутніх поколінь буде цікаво, має світло, немає води. Знову там три сирени були за день, але не було вибухів. Нічого страшного, що не було вибухів. Це вже якісь є зміни. Тобто будь-які речі, про які ви розумієте, що так раніше не було. Так, от дожилися. Зараз у нас зовсім інше життя. От про якісь зміни в житті, будь-які зміни, так, які дійсно спричинені війною, про це варто писати. Тобто, про, як я знову казала, про сирени, про відсутність світла, про відсутність води, про обстріли. У нас є дописи навіть людей з окупованих територій, так, які анонімно максимально і стараються якось не виказувати себе, але також описують свої історії будь-якого характеру, насправді, навіть позитивні. Один одним навіть українці надихаються. І будь-які рефлексії, це може навіть бути
якийсь внутрішній стан людини, так не обов'язково, що вона щось там побачила. Але якщо це якийсь наочний приклад, також дуже вітається справді фото і відео через те, що потім це можна буде ілюстрацією, так людям подивитися, що як. Тому насправді фото і відео вітається. Але ми насправді зацікавлені у будь-яких дописах, оскільки це дійсно важливо. От я нещодавно прочитала статтю, де були фрагменти щоденника Джорджа Оруела під час Другої світової війни про Лондон. І там наче не було якихось таких дуже жорстких деталей, але навіть те, що він розповідає, там в перші дні жителі Лондона ховалися від сирен, вже там через місяці, вже всі гуляють в парках. І я просто співставила і розумію, у нас таке саме зараз відбувається. Тобто ми не одні навіть. І коли люди через 50-100 років, я сподіваюся, вони не будуть мати такого досвіду, як ми, але вони не просто з книжок, не просто з статей, а от щоденник людини. От що вона переживала в той чи інший момент. Будь-які історії, будь-які свідчення, будь-які рефлексії насправді можна дописувати і використовувати цю платформу як свій персональний щоденник. Це була директор з контенту та комунікації проєкту «Свідок» Олена Кук. Вона розповіла, що мешканці Дніпропетровщини можуть вести військовий онлайн-щоденник на порталі «Свідок». Аби завести персональний щоденник, потрібно зареєструватися. Далі робити власні дописи. Це можуть бути роздуми, спостереження, спогади, розповіді про життя під час вторгнення агресора в Україну. А ще опис військових злочинів, які вчиняє ворог. До тексту можна додавати фото та відео. За бажанням автор може дозволити публічний доступ до своїх історій або ж зробити їх прихованими. Теплі посилки на передову. У Девладівській сільській територіальній громаді, що у Криворізькому районі, вирішили утеплити захисників. Зібрали понад 800 пар шкарпеток. Більшість – покупні, але трапляються в'язані тутешніми господинями. Шкарпетки збирали протягом тижня. Конкретних вимог до теплих дарунків не було. Головне – від щирого серця для тих, хто нині боронить Україну. У рекордсменах – одне з сіл громади, де мешкає майже 300 людей. А назбирали вони 210 теплих пар. Як повідомила відповідальна за збір у селі Галина, останні 30 пар замовляли через інтернет, бо у місцевих магазинах люди скупили все. Утеплити захисників та захисниць запропонувала місцевим голова громади. Загалом до збору шкарпеток для бійців долучилися мешканці 9 сіл та селищ громади. Закип'ятити воду, зварити порцію сухого борщу, обігріти бліндаж. Жителі Петропавлівської громади виготовляють окопні свічки. Невеликої свічки вистачає на декілька годин. Вона дозволяє закип'ятити воду за 15 хвилин. Однією з ініціаторок стала Зоя Корнєва, художній керівник місцевого закладу культури. Залучені до цієї ініціативи люди різні. Жителі селища, вимушені переселенці, які хочуть допомогти чимось, які втратили свої домівки, своє житло і зараз знаходяться на проживанні в нашому селищі. Вони також долучилися до цієї справи, хочуть нам допомогти, учні, вчителі, тобто різні люди, різні, і кожен хоче допомогти. Люди, які не зможуть прийти і зробити, то вони передають баночки, віск, парафін, картон і запитують, чим ще може допомогти, яка потрібна допомога. Люди дуже відгукнулися, а починалося все з того, що почалися холоди, і ми подумали, що треба допомогти нашим хлопцям чимось, якось їх зігріти. Тобто те, що ми там печемо, варимо, жаримо, це прекрасно, але хотілося б зігріти їх в окопах, там, в ліжках. І ми вирішили робити свічки. Свічка – це, що ми робимо, вони самі прості. Зараз уже ідуть різні технології, але ми поки що освоїли тільки одну. У нас вже є наробки, ми будемо далі робити печечки із цих банок, які будуть багаторазового використання. Це у нас вже наші вимушені переселенці, вони вже приходили до нас, дивилися, вони вже нового тижня будуть приходити, ми вже будемо нове робити. Воно як працює? Це береться баночка невисока, сама більше це 6 см.
метрів вищені, тому що на низу воск не прогорає. Чим вона вигідна? Вона вигідна тим, що на ній можна закип'ятити воду. Тобто у нас є такі люди, які виробляють сухі борщі, супи. І щоб закип'ятити воду, вона ця баночка дуже хороша. Вона 15 хвилин закипає вода. Закип'ятити, обігріти бліндаж в окоп і освітлення. Якщо маленька, 2-3 години, чуть більше, 4-5, ну такі. Ми першу партію передавали великі баночки із-під тушонки, але вони не практичні. В тому плані, що коли вона заливається воском, парафіном, вона робиться важка, її потрібно носити у мішку, вона важка, вона займає місце, тобто ми перейшли на середній, менші, практичні, маленькі. Орієнтовно ми по камінь зробили 80 штук, ми вчора передали, готуємо ще 80 штук передати в неділю, нароблених готових іще 160 і підпрацьовуємо. Ми ж цілий день не робимо, адже це енергоносії і так далі. Ми 3 години, ну от ми зробили 90-80, все. Це 2-3 години, все. І ми виключаємо світло. Жителі громади працюють щодня по 3 години і виробляють близько 80 свічок за раз. Займаються цим вже більше тижня. Загалом передали на фронт кількасот свічок. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сухач. Інженер ефіру Наталя Назорна. Все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».